вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії політолог Ігор Петренко. Вітаю вас. Вітаю. Та політичний експерт Андрій Вігірінський. Вітаю. Доброго вечора. 14 годин поспіль президент України Володимир Зеленський спілкувався із журналістами. Прес-марафон на фастфуд-корті розпочався вчора о 10 ранку і завершився о півночі. Та так довго зі СМІ ще ніхто не спілкувався, жоден президент у світі. Прес-марафон Володимира Зеленського побив світовий рекорд за тривалістю. До місяця його проведення завітав представник Національного реєстру рекордів та вручив президенту відповідний диплом. Зеленський прийняв його стримано та запевнив – нагород не любить. Нагороду вручили на 9-й годині прес-конференції. Це стало несподіванкою не лише для самого президента та його прес-секретарки, але й для представника Національного реєстру рекордів. За його словами, в організацію звернулись журналісти. Я не побрит, что подтверждаю то, что мы не готовились. Уже сейчас пресс-конференция длится больше 8 часов. И рекорд, не буду говорить чей, превышен как минимум на 45 минут. И судя по тому, что я слышу, вам еще придется часиков до 9-10, наверное, работать. Я понимаю, как это сложно. И желаю вам держаться. Ви самі приїхали? Самі подзвонили нам, ми не знали про це. Ну, ми не планували нічого. Серйозно. Я вже знаю, я ж так не люблю нагороди, але дякую вам. А як ми не любимо на самом деле? Треба хоча б зробити пару фотографій. А, ще фото? Да, будь ласка. Окей. Нове достиження мирове за українським президентом. Дякую. Ура! Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. За 14 годин спілкування з пресою Володимир Зеленський встиг обговорити декілька питань. Від Криму і Донбасу до Коломойського та податків. Усе наговорене вже розібрали по цитатах. Тож сьогодні аналізуємо сказане з нашими гостями. І з шпагатом Володимир Зеленський порівняв своє становище після підписання Мінських угод. Тобто, пане Андрію, яким чином ви можете охарактеризувати таку величезну прес-конференцію, такого ще в світі, мабуть, ще не було, і з вашої точки зору це добре, що вакуум інформації все ж таки Зеленський максимально все-таки наповнив його? Ну, власне кажучи, знаєте, для когось стакан завжди наполовину порожній, для когось наполовину повний. Тому і думки людей, які вже аналізують вчорашній прес-брифінг, вони, в принципі, такі ж самі полярні. Для когось об'єм інформації був достатній, а для когось завжди недостатній. Ще чогось він не розповів. Хоча, насправді, не можна сказати, що цей брифінг був заготовленим питанням, розумієте, в комфортній обстановці. А якби така ситуація мала місце, да, як раніше, допустимо, відібрані 3-2 журналіста. Ну, як про Порошенко це да. було. Ну, абсолютно вірно. Попередник у нас був 5-м Петро Олексійович. В зручній обстановці, з відповідним кадруванням, монтажем і так далі. Тому подібне, тоді можна було говорити про те, що ну, до певної міри хтось обмежував можливість задавати зручні чи незручні питання. Тут не було цензури. Це теж потрібно віддати належне. Ніхто, всі, хто підходили за стіл, в режимі стріма задавали як зручні, так і не дуже питання. І президент, враховуючи його попередню професію, проявив себе відмінним стендапером. Це теж, до речі, варто відмітити. І він реагував теж блискавично на деякі речі, які були гострі, які були провокативні. Ну, зокрема, там ваша колега, представниця АТР, да, яка задавала питання з приводу кримсько-татарських... Колега журналіст, мабуть, так. Ну, я так і сказав. АТР – це назва телеканалу. Так. Ну, от вона задавала питання, яке Володимир Олександрович віддав доволі блискавично, з прив'язкою до того, що, ну, як ви можете допускати, що я не люблю кримських татар. Да? Ну, незручна самопостановка питання, але він на нього зреагував. Зреагував непогано. Тому в цілому, якщо характеристику робити, вона тактичних своїх цілей, які ставив перед собою президент, ця прес-конференція досягла. Як мінімум в частині закидів про відсутність полеміки чи відсутності комунікації з журналістами уже на сьогодні бути не може, як мені здається. З приводу
питання, які могли, відповіді на питання, які могли комусь не сподобатись, теж розуміти потрібно, що не все в публічній, не все в політичній площині може бути публічним. Тому що є ряд моментів, які так чи інакше повинні залишатися за кулісами, да? В тому числі ті, які стосуються перемовин з лідерами інших країн. Тому не все відповідає бажаному з точки зору суспільства. Розкажіть нам про все. Ну, і воно не завжди відповідає інтересам держави. Тому що коли гарант розповідає про якусь складову зовнішньої політики, яка відбулася між двома лідерами країн, да? Які розраховували, що це буде в таємниці. Подальше сталося, що американська сторона... Ну, американська сторона, це, я думаю, враховуючи наш хронометраж, ми матимемо можливість ще обговорити американську сторону і форму поведінки, в тому числі журналістів іноземних видань, які тиснули не менше на нашого президента, ніж, як їм здається, підкреслюю, тиснув на нього його колега, президент Сполучених Штатів. Вони теж домагалися доволі провокативних відповідей, і варто зазначити, що тактика, яку обрав він в спілкуванні, що, мовляв, чекайте хвилиночку, він прекрасно розуміє англійську мову. Да? Але він каже, ну, для наших глядачів, будь ласка, перекладіть. Це теж, до речі, тактичний спосіб ведення діалогу зі ЗМІ. Його, до речі, якщо аналізувати іноземних колег Володимира Олександровича, часто застосовує в тому числі пан Путін. Він теж володіє німецькою мовою, англійською, але для того, щоб підготуватись до відповіді і сформулювати її в голові, він завжди послуговується начебто послугами перекладача. Тобто за той час, поки тобі задають питання, ти сам його розумієш, що ти готуєшся. І Володимир Олександрович цю тактику абсолютно закономірно, абсолютно слушно використав у спілкуванні з представниками іноземної преси. Вони не просто так домагалися від нього відповідей в оригіналі на англійській мові. Каже, ми ж знаємо, що ви знаєте, розкажіть на англійській. Це для того, щоб не було складнощів, які стосуються перекладу. Тому що, от, як він, це приклад він же ж сам і привів під час прес-конференції, коли сказав про те, що чекайте, я спілкувався з паном Трампом українською, і я говорив про те, що мої хлопці, моя команда молоді, активні, прогресивні. Ну, це буде член моєї команди. А у вас в стенограмі переклад чи пересказ нашої розмови звучить як мій хлопець. Так мені от цього хлопця, мого хлопця, генерального прокурора, мені вже тут закидують, що ага, він підконтрольний. Тобто є завжди, в тому числі і для політиків, момент лагу, на який можна послатись. Тобто ну, перекладач зрозумів неправильно. Ну, це тонкощі полеміки, але вони теж важливі в частині побудови діалогу. Далі, я думаю, ви задасте якісь уже конкретні приклади, і ми більш змістовно з вами. Так, звісно. Пане Ігоре, а як ви прокоментуєте все ж таки таку велику прес-конференцію і яким чином у нас от при Порошенку було ну, зовсім мало свободи слова порівнянні з цим, що трапилось, і зараз все ж таки така велика прес-конференція? Ну, Петро Олексійович, з вами би не дуже погодився, але якщо вже його згадувати, то Володимир Олександрович тепер може, перефразовуючи трошки, викидаючи деякі слова, звертатися і казати, яких вам ще відповіді не вистачає. Ось, тому дійсно це був прецедент. Він став рекордсменом. І я так розумію, що Зеленський насправді дуже любить отримувати якісь нагороди, такі трошки лайки і так далі. І я не думаю, що він спеціально думав про те, що це буде там рекорд, але те, що він це зробив, це він вперше. Він перший наймолодший президент України. Він там вперше на стадіоні запропонував провести. І вперше це дуже багато насправді. Там перше рішення, яке він прийняв на посту президента, вперше там розпустити парламент. До цього там інші якісь відповідно проводили. Тому це вперше. Йому не дуже любить і пасує насправді. Дійсно, з паном Андрієм погоджуюся з приводу певних технологічних моментів і те, що він політично зростає, це однозначно. Ще технологія, наприклад, це вчепитися за якусь частину питання, яке задавали, і дуже довго, красиво, те, що більше в чому ти орієнтуєшся, про це розповідати. Це майже як в анекдоті про риб, але якби в них було хутро, то в них були відповідно блохи, і далі там можна було рухатися. Питання про Хорошковську, наприклад, коли задавали. Перша частина, з якої почав Андрій. Ткач, да, він був дуже певно, що незадоволений, що він з цього почав. Він сказав, що от, багато людей виїжджає і так далі. І Дмитро Олександрович, я не знаю, скільки там хвилин, 7 чи може 10 навіть. Про проблеми міграції. Про проблеми міграції, повернення і все і так далі. І ви думаєте, що Зеленський не розумів суті питання і що від нього хоче почути? Чудово розумів, але він розтягнув час і там вже потім дав можливість своїм колегам з прес-центру, прес-служби, да, потім вже каже, да, все, там, по 5 питань, да, там, отримали і так далі. Тому що, да, ну, незручна відповідна. Але хоча він і відповів, він сказав, да.
що ми там, у нас є якісь певні спілкування, ви там дізнаєтеся, там всі розключили посади і так далі, але знову ж таки такий відхід. Потім теж така технологія, там питанням на питання. От якщо не зручне, а от ви там, да, це начебто не дуже красиво звучить, але даємо знову ж таки можливості певних рухів, відходу, да, певного часу там десь щось подумати і так далі. Це теж правильно. Тому політично він зріс. Звичайно, ще є в нього брак орієнтування в темах, тому що в деяких він плутався і по формулі Штайнмайєра. Ну, звичайно, було 1001 питання, насправді, здавалося, повторювалося. Це вже питання до українських журналістів. Плюс трошки це показало, що рівень журналістики у нас, ну, не всіх, звичайно, але трошки низькуватий. І не вистачає їм фахово розбиратися в певній темі для того, щоб або десь дотиснути, ну, але в красивій формі, не просто там звинуваченнями або там якимись викриками і так далі, а красиво, от фактажем. Що, а отут так, а якщо так, отак, отак і так. Якщо задаєш, то повинні ви розбиратися. Тому були, відповідно, і такі нюанси. Загалом, дійсно, ніхто не скаже, що вже немає якогось браку комунікації, він розповідав, хоча змістовне наповнення, знову ж таки, скажу, що по багатьох питаннях, ну, ми не отримали. І погоджуюсь з Андрієм, що та ми і не могли отримати. Ну, як ви думали, що зараз ми в переговорному процесі з Російською Федерацією, там, Сполученими Америками, Німеччиною, Францією, він виходить на стіл, викладає всі карти, каже, я вам скажу по секрету, да, трансляція, коли, що от ми зробимо такий крок, а ми знаємо, вони зроблять таку відповідь, а ми потім інші зробимо і так далі. Ну, такого ж не буде, ну, це ж зрозуміло. Це питання, насправді, досить важкі, складні. Це от гра, да? Твоє рішення залежить від того, як буде діяти інша сторона, той результат, який будеш приймати. Тому очевидно, що не можу. Сказати, що прям набагато більше ясності стало, ні. Чому? Тому що є заява Зеленського, а є заява Гончарука, а є заява парламентарів «Слуги народу». Вони можуть бути інколи навіть діаметрально протилежними. З одного боку, це може бути стратегія, коли широким флангом вони заходять. Да? Чутливе питання, президент каже одне, міністр закордонних справ каже інше, Єрмак каже третє. І, в принципі, всі групи, які сприймають якраз кожен з цих посилів, вони кажуть, а, ну, нормально, влада діє правильно, хоча вони можуть бути протилежними. Ну, теж така технологія поки що, насправді, допомагає, очевидно, тому що рейтинг Зеленського, він тримається і трошки зростає. Та соціологія, яку там показували, там Богдан її публікував, 77%, ну, якщо скласти, хто тут довіряє, не дуже репрезентативно, можливо, до 73%, які за нього проголосували. Тим не менше, все одно він тримається на досить серйозному такому рівні. Дуже класно, що це була дискусія, що не просто журналіст задав питання, як зайчик сидів слухав. Він додаткове питання. Хтось інший міг підхопити, якщо він теж десь щось хотів, він щось додати. Люди з першого поверху казали, десь там далі стояли. І знову ж таки Зеленський намагався реагувати. Тобто він Страуса не включав, почув, ага, ну давайте я вам скажу, да. Тобто ця дискусія класна, тому що, ну, раніше, ну, дійсно, коли прес-конференція, максимум скільки людей, там 20, там журналістів 30, яких цигулко, да, показував, ну і попередній президент, треба сказати, кому що треба віддати. Або взагалі класнючий формат, це коли ти береш, значить, журналістів 5 телеканалів, які належать всі, там, відповідно, олігархам, які з тобою спільно працюють, або які гарно відносини, і вони тобі таку тепленьку ванну, ще водичку, спинку чухають, там все, там скрабіки роблять, ти себе прикольно почуваєш. А тут не було. Це дійсно було серйозне випробування. Ну, да, багато може бути претензій до відповіді там Зеленського, знову ж таки, що розбивався, але він, ну, досить стійко, в принципі, це витримав. Тому сам формат цікавий, місце незвичне було, в принципі, але, зважаючи, що 14 годин людям треба було щось їсти. Тому, відповідно, фудмаркет ідеально до цього, відповідно, він підходить. Дякую. І зараз щодо ключових цитат пана президента, зараз ми їх подивимось. Підписали люди, людини, яка зараз ходить і каже ай-яй-яй. Що, я, знаєте, як Ван Дам. В такому конкретному шпагаті знаходжусь. Було б три ноги, на три б мене посадять. Тому я роблю те, що можу в цих рамках. І виходжу з них, як можу. Да, відвожу там, де можу забезпечити безпекову ситуацію. І все. А коли мені скажуть, що далі, будь ласка, Володя Зеленський, далі по Мінську йди, я от той час прийду до вас, і скажу, а зараз, шановне суспільство, давайте сядемо всі разом на цей шпагат і разом будемо відповідати за кожне життя, яке ми зараз втрачаємо, чи можемо потім втратити.
Пане Андрію, до вас запитання. Все ж таки, як ви можете прокоментувати таку ситуацію, коли п'ятий президент України підписав Мінські угоди, а я Зеленський їх почав виконувати, і п'ятий президент тепер його критикує за це? Тобто, як ви цю ситуацію прокоментуєте? Я вам можу абсолютно спокійно це прокоментувати і сказати, що це в політичній традиції Петра Олексійовича. Це відповідає особистим його якостям, а які сповнені лицемірство. Не більше і не менше. Тому що, тут я не захищаю Володимира Олександровича, є питання об'єктивної істини. Знаєте, коли Петро Олексійович, це інший приклад, ми з Домінська зараз повернемося, розповідає про те, що в силу необізнаності Володимира Олександровича зараз відбуваються в Сполучених Штатах процеси, пов'язані з імпічментом, він якимось дивним чином починає забувати історію. Історія, яка стосується формування антикорупційних органів в країні, історія, яка стосується того, звідки з'явилася барна книга, звідки з'явилася заява пана Ситника, звідки з'явилась Менофорт, пан Трепак, який сьогодні зараз уже перебуває на посаді заступника генерального прокурора, що призвело в кінцевому результаті до того, що пана Менофорта звільнили, да? Плюс засудили, плюс пан Ситник двічі, прямо, як керівник правоохоронного органу, озвучив те, що він там в цілому за Хіларі. Ось він це все забуває. І каже, цього не було, а є тільки те, що Зеленський неправильно поговорив по телефону. Стоп, вони про що говорили? Вони говорили про Байдена. Так ти прокурора свого генерального, майже родича, як дехто каже, да, звільнив з подачі саме цього пана Байдена, якого вони обговорювали. Так ти це забуваєш, да? Тобто цієї історії в твоєму житті не було. Лицемірно? Лицемірно. Ну, але тим не менше, пам'ять, він очікує на те, що пам'ять українського суспільства, вона коротка, вони забудуть. І, власне кажучи, всі плюси і мінуси від геополітичної ситуації отримує хто? Шостий президент України. Повертаємося до Мінського і Нормандського формату. Значить, суть зводиться до чого? По-перше, Мінський протокол, він не є документом, який погоджений на рівні трьохсторонньої контактної групи і офіційних представників президента України і, допустимо, там інших залучених осіб від Російської Федерації та представників окупаційних адміністрацій. Це документ, який пройшов через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, що додало йому легітимності з точки зору міжнародного права. Да, це не частина нашого внутрішнього законодавства. Але Петро Олексійович, вся його команда, його міністр закордонних справ, його адміністрація протягом 4 років травили голову українцям про те, що Мінськ і політико-дипломатичний спосіб врегулювання ситуації на Сході єдиний можливий. Петро Олексійович, уже будучи народним депутатом, говорить про те, що ви знаєте, що Мінськ, власне кажучи, це мирний план імені Порошенка. Так в світі його знають. Це цитата була, я спеціально її вивчив. І пам'ятаю, коли вона була озвучена, це було п'ятниця попереднього тижня, якраз це було пленарний сесійний тиждень, є зафіксований в засобах масової інформації. Так ось, відкриваємо цей Мінськ. І далі дивимося. Розведення є, вибори є, контроль за кордоном в останніх пунктах. Мирний план Петра Олексійовича в цілому, якщо дивитись на нього послідовно, по пунктам, передбачає, що контроль за кордоном, спільним кордоном України і Росії, буде останнім пунктом в хронології. І тут виникає логічне питання, те, яке, власне, не посеред. Розумієте, вага президента в суспільному обговоренні його слів і вага, допустимо, моя чи Ігоря, чи ваша, це трошки різні речі. Про нас можна сказати, він заангажований, він сприймає суб'єктивно. Президент озвучує те, що є раціональним. Ну, його дивилася вчора вся країна. І він неодноразово, він 4 рази посилався на те, що Меркель, колеги з Європейського Союзу, вони в шоці від того, що та людина, з якою вони спілкувалися 4 роки, і яка говорила, що да, Мінськ, да, формула Штайнмайєр. Ну, Штайнмайєр, пробачте, це ж не секретар якийсь при якомусь міністерстві. Да, це міністр закордонних справ, а зараз президент Федеративної Республіки Німеччини. Я би хотів побачити, як Петро Олексійович зараз президенту Федеративної Республіки Німеччини скаже в обличчя, що знаєш, цей твій лист, він насправді був написаний Лавровим, а не тобою. Набереться він такої сміливості? До чорта з два він набереться такої сміливості. Тому для внутрішньої повістки Петро Олексійович очолює рух проти капітуляції України. При тому, що за фактом для усього світу
Він цей рух в напрямку імплементації Мінської формули Штайнмайєра очолював протягом останніх 5 років в напрямку дипломатичного мирного врегулювання конфлікту на Сході. І тому, що це є? Це є не більше і не менше, ніж лицемірство п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка. І дійсно Володимир Олександрович, в нього була чітка, по-моєму, ціль. Він не просто так, як я кажу, 4 чи 5 разів наголошує на тому, що ладно я в шоці, да, як президент, ладно ви, частина суспільства, що міжнародні партнери, вони не змінились. Ну, ніхто ж не скаже, що канцлер Німеччини змінилась, чи що президент Макрон не був Макроном рік тому, да, чи не був президентом. Вони залишили, у них з пам'яттю все гаразд. І той, хто приїжджав, обіцяв, і начебто повинен був дотримуватися як гарант прав, свобод українців і гарант України, де свого слова, він його не дотримувався. Більше того, така ж полеміка стосувалася, я так думаю, просто він не став деталізовувати, зробив це доволі коректно по відношенню до п'ятого президента і економічних якихось зобов'язань відносно з Польщею. Зверніть увагу, допустимо, на питання журналіста з Польщі, яке він задавав. Він говорить, ну ви знаєте, були випадки, коли начебто про щось домовлялися лідери країни, а потім якось зобов'язань не дотримувались. Тобто з однієї сторони, внутрішній повістці Петро Олексійович, будучи президентом, розповідав про те, що в нас максимальна підтримка, максимальна взаємодія. Невідомо, що він там обіцяв. От зараз його прихильники розповідають, давайте стенограми розмов з лідерами інших країн Володимира Зеленського. Ну, може, давайте. І Володимир Олександрович, до речі, на це теж звернув увагу. Каже, я ж не оприлюднюю стенограми розмов мого попередника з лідерами країн. Там теж може побачити дуже багато цікавих обіцянок. Це ж гра, яку можна грати в зворотньому порядку. Так, вона невірна і неправильно її починати. Але починає її хто? Починає її пан Гончаренко, який говорить з трибуни Верховної Ради, слухайте, а давайте стенограму розмови з Путіним послухаємо. Ну давайте послухаємо стенограму розмови з Путіним і Петра Олексійовича. Ну починаючи з 15-го року приблизно так. Ну і почуємо насправді, хто який герой був, чи хто як з ким говорив, чи хто кому руку протягує. Тому не прийнято в міжнародних відносинах ті речі, які стосуються перемовин, виносити в публічну площину. Людям не потрібно про це насправді знати. Тобто, є це той випадок, коли щастя в невіданні, знаєте? Ну, тому, коли ви запитуєте питання, як же ж так сталося? Лицемірство. Да, це абсолютно чітке і зрозуміло. І зараз, станом на сьогодні, для нього це є засіб політичного виживання. Коли він розуміє, що проти нього є якісь обґрунтовані, якісь менш обґрунтовані, якісь більш обґрунтовані підстави вважати, що йому буде повідомлено про підозру в тому чи іншому кримінальному провадженні. Сьогодні його очолювання ним мітингів, майданів, акцій протесту проти капітуляції, в подальшому, коли ця підозра буде оголошена, я спеціально використовую поняття «коли», а не «якщо». Тому що я думаю, що в принципі знайдеться склад злочину, в якому очевидним є факт його вчинення. І мова не про державну зраду, мова про економіку, чи, допустимо, найпростіший склад – це той, який стосується відтермінування призначення суддів. Дуже простий, і не треба особливо надзвичайних зусиль докладати для того, щоб його доводити. Так ось в цей момент Петро Олексійович каже, бачите, я на Майдан вийшов. Вийшов очоло. Політичне переслідування. Тут Пашинський сказав вже, що це подарунок Путіну. Політичне переслідування кого? Пана Портнова, який не має політичних амбіцій? Ну, по-дурному звучить, да? Але мотивація вже є. Мотивація є. Я очолив рух проти капітуляції, ось, будь ласка, все, мене переслідує. Справа в тому, що на його захист, якщо він буде продовжувати так діяти, навряд чи стануть ті країни і їх лідери, яких він розчарував, якщо вірити словам Володимира Олександровича Зеленського. Дякую. І, шановні телеглядачі, ви можете долучитись до розмови. Телефон ви бачите на своєму екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Ігорю, питання таке до вас. А все ж таки, якщо от ми бачимо таку ситуацію, коли Порошенко очолює мітинги, протесту, ми бачимо ситуацію, коли він підписував Мінські домовленості, а зараз їх критикує і каже, що це зрада. Чому немає ніякої реакції від прокуратури? Там же вже зовсім інші люди. І кримінальних справ щодо Порошенка, їх теж багато. І ми зараз просто дивимося на ситуацію, коли, по суті, шановний юрист пан Портнов зробив за ГБР їх роботу. Знайшов докази, належним чином їх приклав до справи, ініціював ці справи. Тобто
ГБР та прокуратурі просто треба підписи поставити, але навіть цього вони не роблять. Як так сталося? Ну, дивіться, не зовсім так. Тут насправді ще пан Портновий трошки може нашкодити. Якщо ви бачите, він зараз, до речі, відійшов в тінь і дуже правильно зробив, насправді, залишаючи роботу ДБР них. Генпрокуратуру суду не треба приплітати, оскільки повноваження розслідувати проти президента високопосадовця має зараз тільки Державне бюро розслідування. Це до пана Труби питання. А пан Труби останній час він як з хреста знятий, якщо чесно. Я думаю, що не вистачає якихось життєвих сил вести всі ті розслідування з Петром Олексійовичем. Не Чорновіл бігали цілий день. Звичайно, дуже сильно. Дуже важка праця. Ось, по-друге, хочу сказати, що не треба говорити, що Петро Олексійович очолює ці протести. Ні, він просто до них примазується. А коли там приходить, то там різні абсолютно вигуки є і не дуже приємні для самого Петра Олексійовича. Але дійсно, пан Андрій правильно сказав, що йому це просто політично треба засвітитися, показати, щось вийти десь сказати, зробити масовочку собі поряд, який там поаплодують, йому скажуть, дуже класно. Якби не було позиції Авакова, який би хотів показати, що він гравець і не треба про це забувати, то Петро Олексійович би, думаю, набагато менше мітингів приходив і невідомо, як би він там проходив. Хоча є частина людей, які постійно, свідомо і раціонально критикували Мінські угоди, і коли вони виходять зараз і ставлять свою мову, це абсолютно правильно. А ті люди, які не критикували Мінські угоди, а їли ту лапшу, яку їм розповідав Петро Олексійович Порошенко, зараз виходять проти формули Штайнмайєра, це означає, що вони не вігласи і не розуміють, в чому суть, що це означає і що це якраз частина Мінських угод, яка просто визначає модальності проведення виборів, передачі там кордонів і вступу в силу законів України, які повинна прийняти щодо особливо статусу, там особливо порядку самоврядування, питання амністії і так далі, там внесення в конституцію різних там речей і так далі, різних цих моментів. Тому дійсно це величезне лицемірство. І дуже шкода, що дуже багато журналістів, зокрема, і інколи навіть деякі експерти просто пропускають це повз вуха і з піною у рота відстоюють позиції там Петра Олексійовича, зазначає, ой, це там така величезна зрада і так далі. Хоча жодної зради немає. Формула Штайнмайєра... Я розумію просто, що вони, ті, хто підтримує Петра Олексійовича, вони не довіряють ОБСЄ. І тому просто не вірять, що вони проконтролюють вибори на непідконтрольній території. Ну, якщо вони тоді не довіряли ОБСЄ, їм треба було ставити вимогу до Петра Олексійовича, коли він був президентом, щоб не допускати ОБСЄ, а визначати якусь іншу організацію, може створити організацію, яка б слідкувала, які б більше там довіряли. Ну, тут різні формати. Я зразу згадую Бірюкова, такого пана, да, який, коли значить, Порошенко був президентом, він кричав про те, що ай-яй-яй, всі там зрадники і там матюкливі слова, що з ними треба робити, які виходять на протест. А тут пише, ні, все ж нормально, там про агресію вже Російської Федерації забули. І все таке інше, коли були вигнані. Тому просто громадянам України треба бути більш розумнішими, ніж ті люди, які інколи з телеекранів їм щось розповідають, і мати реально критичне мислення, і головне не забувати, хто про що, як говорив і що робив. Ну, я думаю, що ми з паном Андрієм будемо цим допомагати, насправді. Але це дуже важливо, насправді, дуже важливо, тому що коли ми маємо коротку таку політичну пам'ять, ми відкриті до маніпулювання, до брехливих таких от речей і так далі. Це стосується саме Зеленського, так само треба слухати, аналізувати, а потім будемо йому претензії пред'являти, якщо він буде змінювати відповідно свою позицію. Тому Петро Олексійович не очолює жодних протестів, йому це вигідно з політичної точки зору, і я б на його місці краще трошки помовчав, насправді, коли він починає критикувати формулу Штайнмайєра, тому що, знову ж таки, це частина Мінських угод, які він підписав. Якщо йому не подобалися Мінські угоди, а я можу повірити, що йому щиро вони не подобалися, да? В 15-му році, коли вони підписувалися, складна була ситуація. Можливо, в нього не було вибору, але, шановний, в тебе було декілька вікон можливостей для того, щоб їх переглянути. Да? Давайте просто от подумаємо, дивіться. Є те, що ми підписали в зв'язку з певною ситуацією, об'єктивною, та, що ми мали, тому що треба було припинити шалені втрати, які тоді дійсно були. Окей, ти підписав. А далі, якщо російська сторона не виконує, і ти це показуєш, всім ходиш, розповідаєш, значить що? Ага, щось не так з Мінськими угодами. Значить, ти пропонуєш інший, новий план, та? Щоб вони не суперечили, наприклад, тому, про що є вже угода, інкрементальний такий шлях пропонуєш. А не модифікуєш, може, ти говорив там про міжнародну тимчасову адміністрацію. Та? Вже ж через Радбез пройшло це. Окей, адміністративний, військовий компонент і так далі. Причому треба тримати завжди в голові, а чому Росія на це повинна погодитися? Ми повинні виходити з того, що ми в асиметричному конфлікті. І Україна слабка сторона. А слабка сторона завжди, так чи інакше, йде якісь на певні поступки. Да, червоні лінії, там, не знаю, як там, чи берегами, там, чи так далі, як можна там називати, да?
Всі ці речі, вони повинні бути, але, шановні, ну, треба просто усвідомлювати. А тоді, якщо так, ставимо більше питання. І тоді Петро Олексійович теж повинен поставити. Так, а може, не хочете повертати? Давайте не будемо повертати. Давайте паркан будувати, ріф і так далі. Давайте все залишимо. Хоча, ну, заморожений конфлікт Вірменія, Азербайджан, подивіться, це ж нічого, це кровопролиття не зупиняє. Воно все одно час не час вспихується, такі речі. Тобто це, в принципі, було б не вирішення. Да? Тоді, значить, думаємо, пропонуємо. Було багато вікон можливостей. 16-й рік. Вікно можливості, вибори, зміни і так далі. Запропонувати новий план. Працювати, їздити до Меркель, до тоді хто був, Макрон уже, да? Макрона, до інших, вже до Трампа можна було там, ну, він би не прийняв, звичайно, але в будь-якому разі. Тобто працювати з лідерами на підтримку нового плану, який би вже вибудовувався на основі того, до чого є вже узгодженості. І визначати модальності, ага, давайте кордон там сюди, або якісь інші нові компоненти. Цього не було зроблено. В Україні не проводилася нормальна дискусія. А в тих всіх, хто починав говорити про мир, про миробудівництво і так далі, вони зараз, ну, вони тоді сприймалися, там, що все за Росію. Ви російську мову, ви не російську мову, перепрошую, ви там русофіли, чи хто там якісь там інші. Ну, це ж неправильно. Широка дискусія, є ж експерти, є ж дипломати, міжнародний досвід. Давайте більше про це говорити. А якщо виходить, тоді вчепилися, всім було комфортно, окей, залишаються в нас мінські домовленості і далі нічого не робили, ну так, а що тоді Зеленському робити? Якщо це певні зобов'язання, які брали. Ну він, як сумлінна людина, починає їх виконувати. А ви допускаєте зараз, що Порошенко з Аваковим союзники? Ні, абсолютно. Жодному чину. Ну, ситуатив не може там виходити, але кожен з них переслідує різні цілі, тим паче, що, думаю, у них там несприйняття органічне на особистісному рівні. Сумніваюся, що вони зараз можуть якісь входити в такі свої. Ну, можливо, ну, знову ж таки, це, очевидно, дві паралелі, які рухаються в одному напрямі, але не перетинаються. Після кримінального провадження по сину. А, ну ні, то це однозначно. Це особисті рівень, які навряд. Це особисті речі, тому там про союзницькі відносини, я думаю, в короткій перспективі ми не говоримо. Про рюкзаки Авакова і ту справу, яку розслідували. Ну, батько сприймає це як провадження щодо сина. Зрозуміло. Під час прес-марафону неодноразово президент відповідав на питання щодо ситуації з розведенням сил і засобів на сході України. Саме від цього процесу залежить перспектива проведення зустрічі в нормандському форматі. Адже тільки після розведення сил у Петровському та Золотому буде визначена дата зустрічі четвірки. Цього тижня у Золоте прорвалися активісти Нацкорпусу та ветерани УДО. Вони вже заявили, якщо війська відійдуть, готові самі зайняти позиції ЗСУ. Коментуючи це питання, Зеленський сказав, що буде домовлятися з ветеранами. Якщо там є ветерани, я поважаю їх. Але якщо вони там приїхали і вони озброєні, це неправильно? Ну, як ви гадаєте, це неправильно, що вони не є зараз військовими, але вони озброєні? Був збір, добровольчий збір, прийшли люди, прийшло 500 людей. Я вже про це говорив. 498 показали на цих двох людей. І сказали, вони ходять кожного дня і кажуть, завтра Зеленський вас здасть. Це домовленість. Завтра ми відійдемо, завтра вас захватять, вас розстріляють. А деяких будуть виселяти з домівок, з хати і переїжджати. Ви будете завтра кидатися. Там люди, місцеві люди це розказали. А навіщо це робили ці люди, які ходили і це говорили? Навіщо? Комунікація потрібна була бути. Ми повинні бути однією країною. Тому з ветеранами, яких поважає кожен українець, ми будемо говорити. На ситуацію у Золотому вже відреагував президент Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський не може забезпечити розведення сил на Донбасі. Про це Володимир Путін заявив під час сьогоднішнього засідання Ради глав держав СНД в Ашхабаді, повідомляє Інтерфакс Україна. За словами Путіна, цитую, туди під'їхали націоналістичні військові формування та публічно заявили, якщо армія піде з цих позицій, тоді станемо ми. Армія не йде. Путін також сказав, що Київ має проявити політичну волю. Пане Андрію, все ж таки, як ми бачимо, така позиція ветеранів Національного корпусу дискредитує Зеленського на міжнародному рівні та таким чином впливає на блокування мінських перемовин
і щодо зустрічі у нормандському форматі. Як ви це можете прокоментувати? Це більш внутрішній конфлікт чи як? Я не вважаю, що вона його дискредитує. Давайте виходити просто з того, що не зовсім коректно, по-перше, є коментування Володимиром Володимировичем Путіним того, що може чи не може Володимир Олександрович. Я думаю, що з викликами, які стосуються приборкання ветеранів та добровольчих, представників добровольчих батальйонів чи націоналістів, як таке поняття використав Володимир Володимирович Путін, з таким завданням наш президент розуміє, що впоратись доведеться йому. І він з ним впорається. Якщо він бере на себе зобов'язання, а він їх чітко розуміє, що розведення ще в двох населених пунктах повинно відбутись для того, щоб стала можливою зустріч в нормандському форматі, то він же ж розуміє всі ризики. А отже, просто він про це не може публічно озвучити, яким чином він буде досягати того, щоб це розведення відбулося. Але він його досягне. Це все. І він не дасть можливості... Ви в цьому впевнені? Так, я в цьому впевнений. Просто в силу того, що він не дасть можливості такого козиру в руки президенту Російської Федерації звинувачувати його в тому, що зустріч не в нормандському форматі, як наслідок, і Мінськ не виконується Україною. І це повинні розуміти в тому числі і ті люди, ті двоє, про яких згадував Володимир Олександрович, що вони, скоріше, дискредитовують зараз Україну в міжнародній арені, а не... Оці двоє людей, а не там діяльність Володимира Олександровича. Розумієте, дуже просто говорити зараз про те, що щось можна забезпечити, щось не можна забезпечити. Я чув, що продовження цитати Володимира Володимировича про те, що представники окупаційних адміністрацій готові, вони сигнали подають, запалюють там якісь димові шашки чи ще якісь історії. Запускає з ракети білого поля. Тут ситуація просто в тому, що в Станиці Луганській вони якось не сильно поспішали дзеркальні кроки робити на зустріч Україні, яка почала відновлювати міст, почала розміновуванням займатися. Тобто це якийсь займало часовий процес. Тому я думаю, що Володимир Володимирович, який знову ж таки в одній із цитат використав те, що варто робити все заради того, щоб в країні був досягнутий мир, як мінімум, якщо Володимиру Олександровичу Зеленському потрібен трошки більше часу для того, щоб дійти консенсусу з представниками ветеранів, він цей час надасть, потерпить і... Як, думаю, листопад, якраз оптимальний час для того, щоб, в принципі, зустрітись в нормандському форматі і зрозуміти, чи є перспективи мінських домовленостей і протоколів до їх імплементації і реалізації, чи такої перспективи немає. Наступним проблемним кроком, який буде обговорюватись, крім розведення, розведення відбудеться, це стане питання автономії. Його вже зараз потрошки починають обговорювати з подачі правої, лівої, не настільки важливо. Відбуватися це обговорення почалося на фоні протестів проти формули Штайнмайєра. Тобто тоді, коли в Києві відбувалося загострення, пан Лавров почав говорити про те, що, ви знаєте, цього недостатньо, просто закону. Потрібно як додаткову гарантію жителям Луганської і Донецької області, їхнього особливого статусу, внести зміни до Конституції. Ви ж розумієте, що це провокативна заява з точки зору геополітики, так? Коли в Києві відбувається загострення на фоні нічого, ні до чого не зобов'язуючої формули Штайнмайєра, говорити про те, що Києву ще потрібно внести зміни до Конституції. Це в тому числі підігрівало і мало можливість підігріти настрої, які панували, скажімо так, в зв'язку з формулою Штайнмайєра і підписаним документом паном Кучмою. Володимир Олександрович вчора, він тактично доволі зіграв, подивимося, як він буде цю карту розігрувати далі, він категорично висловився не те, що проти змін до Конституції, а проти автономії, як розширеного поняття, яке пропонують представники опозиційної платформи, пана Бойка, пан Медведчук, він говорить про те, що в нас же ж є інститут автономії в Конституції, прив'язаний до Автономної Республіки Крим. Ми не втрачаємо унітарності. Тобто ми не стаємо федерацією, ми просто цей статус надаємо ще двом областям. Для того, щоб умовно, до певної міри підвищити ставки в подальших перемовинах в нормандському форматі. Для того, щоб зняти напругу всередині країни. Володимир Олександрович, від цього слова, тому що люди в нас рідко дуже вкладають в форму якийсь зміст. Для них є форма. Форма називається автономія, федералізація. Він каже, я підстав для автономії не бачу. Форму начебто зняв, але в той самий час додає змісту. Каже, але це ж не означає, що не можна цим регіонам надати якісь особливі умови, які, допустимо, стосуються соціальних
чи гуманітарних питань, як то мова, культура. Да? А за цим, в принципі, може бути і вільна економічна зона, що в свою чергу тягне якісь особливе оподаткування. Да? Від цього ця територія не набуває статусу автономії, але за обсягом прав і можливостей вона трошки буде відрізнятися. Тому для внутрішньої аудиторії, яка сприймає поверхам, як каже пан Ігор, і тут я багато в чому з ним погоджуюсь, тому що зазвичай люди у нас схильні приймати ту думку, яка їм імпонує, не піддаючи її в своїй голові, власне, критиці. Да? От для них Зеленський сказав, що автономії не буде. Все, автономії не буде. Це зафіксували. Да? Далі подивимося, який далі. Ми ж стоїмо перед тим, що якщо буде успішна зустріч в нормандському форматі, то буде новий закон про особливий порядок реалізації місцевого самоврядування на території. А що туди буде вкладено? Ніхто не знає. Тобто, ну, залежить від того, чи відбудеться зустріч в нормандському форматі. Отже, в даному випадку Володимир Олександрович каже, ну, давайте зустрінемось, домовимось про умови і будемо їх фіксувати. Тобто він вже теж намагається змінити трошки повістку Мінська, уже на свою користь, трошки міняти ситуацію, виходячи з свого бачення, щоб не бути на цій розтяжці, шпагаті Ван Дамма, про які він говорив. І тим самим, якщо ця зустріч в нормандському форматі не буде відбуватись, то він зможе підняти руки всі міжнародні спільноти і сказати, ну дивіться, я зробив все. Розведення з формальної точки зору відбулося. Але він повинен все ж таки провести це розведення, а потім вже він тільки проведе. Говорить. Ну, повірте мені, якщо не буде ветерани провокації, не підуть, якщо буде наказ Верховного Головнокомандувача все ж таки відводити війська, якщо ветерани там залишаться, значить, яким чином досягнення доведеться миру, вирішувати це питання? Досягнення миру у простий спосіб неможливе апріорі. Ну, просто, щоб ви зрозуміли. Тому що ми вже в суспільній думці є різні точки зору. Всім не догодиш, якщо хочете, так вам простіше пояснити. Зрозуміло. Є точка зору, яка називається, є державницька політика, державна політика. Ця державна політика полягає в реалізації через суверенні органи повноважень глави держави. Він у нас керівник Збройних сил і Верховний Головнокомандувач. Як наслідок, якщо потрібно буде прийняти рішення, яке буде трошки непопулярне, він його прийме. Бо така ціна. Дякую. Дякую. І в нас є вже телефонний дзвінок в студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір, Галина Дніпр. Я хочу сказати по поводу журналістів. От ви знаєте, іноді все-таки вони бувають наглі, нахальні. От, в частності, вчора жінка там одна, от вона к Володимиру Зеленському пристала. Скажіть, коли конкретно буде дату повищене благосостояння України, українців. Чому вона у Порошенка це не спрашувала? Дальше. Когда будет конкретно война? Почему у Порошенко? Обервался звонок. Обервался звонок в студию? Ну, ні, ми можемо підтримати діалог і привести ще ряд прикладів, да, які звучали толерантно, менш Ігор. Так. Пане Ігор, як ви прокоментуєте все ж таки, що, ну, чому до пана Порошенка не ставили таких запитань? От дивіться, тут два моменти. Перше, це демонструє, в принципі, що журналісти, як і більшість українців, не розуміють специфіку роботи президента і ті повноваження, відповідні ті сфери, за які він відповідає насправді. Питати президента про загальне благополуччя, ну, знаєте, не знаю, там, з чим можна порівняти, але запитувати про які... Ми все розуміємо, що це, якщо фігура президента, він ставить генпрокурора, він контролює суди, там, зараз при Порошенко ж прийняли закон і за підписом президента призначають усіх суддів, тобто є вплив і на суддів. Тобто це, ну, по але, суті, дивіться, в нього ну, дуже багато впливу, і якщо говорити реально, насправді, то в нього є, ну, дуже багато повноважень. Дивіться, безумовно, є у нас формальна частина, є неформальна частина. Неформальний вплив президента, зокрема Зеленського, наразі він, можливо, навіть трошки більший, ніж був Порошенка, насправді. Більшість 254 ще легко можуть і конституційно робити. Але, знову ж таки, він не призначає генерального прокурора, він подає, Верховна Рада призначає, правильно? Так само про Службу безпеці України подає пропозиції, призначає, так само про тих міністрів і так далі. В його випадку це просто найкраще. Він і займає, і Володимир Зеленський, от, зокрема, він в своєму цьому виступі постійно він наголошував на тому, що є ключовим на його посаді, чим він безпосередньо займається. Да, він і сам, до речі, влазив, ми пам'ятаємо його турне перед виборами парламентські, він приїжджав, всіх там журив там, і так далі, всі питання там влазив. Класно нагадали про це. Да, по Миколаю.
ви шикарно просто нагадали. Да, і питання аеропортів, і бурштин добувати, і ліс, де вирубують, і все таке інше. Всім він займався, відповідно цікавився. Але, ну, знову ж таки, це питання дуже такого загального і незрозумілого характеру. Це, знову ж таки, якість все ж таки журналістів вона дійсно показує. І Зеленський, він робив акцент, що його головне завдання – це питання миру. Досягнення миру не будь-якою ціною, та, але дійсно це головне завдання, яке він перед собою ставить і бачить. Щодо от питання, зокрема, автономії там і так далі, одна з ідей, яка активно обговорюється, це якраз не говорити, знову ж таки, про автономію, а робити глибоку таку децентралізацію і давати можливості всім регіонам фактично мати частину якихось певних тих повноважень, які, зокрема, от, передбачаються для частини Луганської, Донецької області. Теж, ну, варіант, тоді не виникне питання, а чому в тих так, а в інших так. Інше питання вже забезпечити керованість, і у нас сепаратистські настрої не тільки на Сході. Да, вони там підживлюються, і так далі. Закарпаття можемо поговорити, да, можемо про інші там регіони. Там дуже багато тисяч людей з подвійним. Чернівці можемо ще там поговорити, і так далі. Тобто багато, до румунів, там, да, там, Одеська там, область, і так далі. Є багато нюансів. Це треба, звичайно, ще тримати в голові. Але це один із модальностей, один з варіантів того, як можна буде відповідно реалізовувати це питання. Тому дійсно він намагається зараз виходити з певними такими, знову ж таки, паралельні заяви, розуміючи, що ті заяви, які безпосередньо робляться в Кремлі, це теж гра. Гра в довгу, гра дипломатична, гра для того, щоб щось когось там сколихнути і так далі. Плюс ще ми повинні розуміти, треба розуміти причини того, як, чому там Російська Федерація так діє, або чому діють керівники ДНР, ЛНР. Да, можемо говорити про велику геополітичну гру, там, відновлення імперії і так далі. Все зводиться до більш прагматичних абсолютно інтересів. І, наприклад, інтереси жителів ОРДО і керівників ОРДО, вони кардинально різні. Керівники ОРДО, вони цілком задоволені тією ситуацією, яка є. В них є конфлікт, в них є гроші, в них є війна, в них є боєприпаси, патрони, в них є відкритий кордон, в них є трафіки, нарко, там, будь-які там можемо називати, які теж відповідним чином може бути. Тобто це їх заробіток. І заробіток, повірте, він може бути відповідно шалений. Така ситуація з української сторони. Ну, я тут не готовий говорити, там все ж таки є складності, тому що, ну, є. У нас же ж був Укроборонпром, частина десь того, що ми ж знову ж таки, а звідки була ця лазівка, де ми брали деталі, які потім комплектували, там, постачали. Це багато. Тютюн згадати просто. Так, да, да, звичайно. О, алкоголь ж теж, так, по-моєму. Да, все ж туди. Потім є в Російській Федерації так само. Є ж люди, які цьому зацікавлені. Тут особу Шиліна чи якось там інше, їх же хтось ставить, їх же хтось кришує, хтось же відповідно отримує. Тобто там теж є позиційне протистояння. Я не люблю казати партія війни, партія міру, це вже така трошки. Це політичне. Так, да, це вже політичне, не буду ще пати, але є групи, які, очевидно, теж цьому зацікавлені. Тому знову ж таки відбувається, да, є більш високі цілі загальні, які полягають не в створенні Російської імперії, ні, повернення, а полягають у отримання цілком прагматичних речей, заробляння там коштів і так далі для економіки в зв'язку з покращенням відносин з нашими західними партнерами. Тобто, що зараз в загалом світі повинні розуміти? Да? Чому європейці так починають з любов'ю дивитися на Володимира Володимировича? Да? Чому США, частини істеблішмента, теж може на нього з любов'ю дивитися? Тому що вони всі бояться зближення Російської Федерації і Китаю. Китай – це головний конкурент для всіх. Абсолютно. Всі його ненавидять, можливо, хтось тихіше, хтось його використовує, але їм... Найбільше, по суті, та, звичайно, вони їх звинувачують зараз постійно в промисловому шпигунстві і так далі, багато речей. Але їм не подобається, що така країна, як Росія, світовий один із потужних речей, зближується з таким, як Китай, яку політику потім вони будуть проводити. І це може Путін з цим також скористатися. Це, зокрема, те, що може його підштовхнути, хоча б щось почати виконувати для того, щоб продовжувати діалог. Да. В них дипломатична гра краще, треба визнати. Наші дипломати, Клімкін, там, який був і так далі, були набагато слабкіші. Ну, зараз теж є певні запитання. Стратегія, в них є візія, в них є бачення, і вони відповідно до цього рух. Тобто я до чого? Що треба максимально раціонально ідентифікувати всі ці інтереси і припинити використовувати кліше, кидатися різними речами. Тоді ми будемо більш логічно розуміти ті мотиви і речі. Тому що керівники ОРДО, вони ж теж одне сказали, потім інше сказали. Десь там нагримали її, це довгий час займає. У нас є вже в студію ще один телефонний дзвінок. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора, слухаємо вас, ви в ефірі. У мене таке питання. Возможна ли дружба між Україною і Росією в ближайшее будущее? Дякую.
Пане Андрію, коротко, якщо от відповісти на це питання. Ну, на це питання коротко відповісти неможливо. Скажіть мені, можлива дружба між українцями і росіянами? Можливо, ну чому ні? На рівні особистих відносин, да? Всі ж українці не посварилися з усіма росіянами. Ну, це очевидний факт. Ну, це очевидний факт, да? Тобто є фактори, які, умовно, якщо мова про дружбу, так як запитав глядач, фактори знаходяться поза межами особистих людських відносин, да? Тобто фактор, про який говорив пан Ігор. Геополітичні, геостратегічні, безпекові. Це теж важливо. А як наслідок, якщо ми говоримо про те, що цей фактор так чи інакше з часом зникне, то що заважатиме дружбі? Якщо в 41-42 році спитати у француза, чи можлива дружба Франції і Німеччини, навряд чи переважна більшість французів би сказала про те, що це неможливо. Ну, але бачимо, що минуло не так багато часу з моменту Другої світової війни. І в цілому це два союзника, Франція і Німеччина. Але я бачу навіть зараз, якщо дивитись десь рік тому, з цього приводу робили опитування. І навіть зараз більшість українців згодна з тим, що Росія, росіяни – це братський народ, також як і білоруси. Ну, я б не став використовувати саме такі поняття, як братський народ, одна чому? Нація. Ну, бо не сестринський, знаєте? Чому? Ну, тому що є одне питання, це питання, яке стосується... Ні, це не моє особисто, воно накладається абсолютно. Я свої емоції, які залишаю завжди острі. Тому що братське перекликається, як мінімум, з тими речами, які говорять політики Російської Федерації. Так само, як і питання, що це один народ. А якщо не поєднувати тільки політичні заяви? Так, якщо їх не поєднувати, то ми говоримо про відносини двох країн. Да? У нас станом на сьогодні, якщо, знову ж таки, по-іншому трошки викласти питання глядача, відносини Росії і України в питаннях економіки і політики, вони можуть повернутися в одне русло? Теоретично, да, в частині економіки, як мінімум. А дурно закривати очі на те, що в нас східний кордон межує саме з Російською Федерацією. І так чи інакше, нашим найбільшим торгівельним партнером до недавнього часу, а з точки зору історії 2014 рік, 2013 не був так давно, була саме Російська Федерація. І зараз залишається. Да, і зараз залишається так само. Чи втрачаємо ми від відсутності економічних взаємозв'язків з Російською Федерацією? Це прагматичний підхід. Не націоналістичний, не там емпіричний, емпатичний і так далі. Да, втрачаємо, очевидно. Чи відновлюється він? Ну, прослідкуйте паралелі. НАК «Нафтогаз» говорить про що? Про те, що з 1 січня «Газпром» може постачати, як і всі постачальники на європейських правилах, газ по промисловим споживачам. Відновлення економічних взаємозв'язків? Відновлення. Електроенергія. З 2015 року вона не перетікала з Білорусі і Російської Федерації. Тепер, ну це те, що закидували Володимиру Олександровичу і з прив'язкою до ну, пана Герса. Але тим не менш, історія є, да? Історія, яка стосується «Укроборонпрому», це вона з негативним присмаком. Але вона демонструє те, що наш військово-промисловий комплекс, як мінімум, в силу ще історично, що склалися взаємозв'язків з часів Радянського Соціалістичного Союзу, він зав'язаний на частині потужностей Російської Федерації, Російської Федерації на наші потужності. Тут вам і історія «Мотор Січі», на яку теж до певної міри закривають очі, кажуть, ну вони продають кудись, комусь, але насправді розуміють, що новітні зразки озброєння літальних апаратів оснащені двигунами саме «Мотор Січі» в Російській Федерації. Є співпраця? Є. Отже, хто страждає? Страждає транспортне сполучення, логістика, а це частина теж нашого ВВП. Бенефіціари цього – дійсно складне питання, і очевидно, що це, я думаю, що це питання закривати очі. Розумієте, нафту, дизель ми білоруський купляємо, з чиєї нафти зроблено? Ну, зрозуміло, що з російською. Ну, так в тому-то річ. Ну, позиція зрозуміла. А як ви от, коротко відповісти на питання нашого телеглядача? Ну, я погоджуюся з Андрієм, тому що як подивитися на цю ситуацію, про які співробітництво. На жаль, Україна довгий період часу, вона жила в системі координат, яку визначав Петро Олексійович Порошенко, поділяючи суспільство, свої, чужі, патріоти, непатріоти, русофіли, українофіли там, і так далі, можемо продовжувати всі ці категорії. Тому раціональне мислення, воно відходить назад. Хоча світ зараз абсолютно прагматичний. Німеччина товаришує з Російською Федерацією. Чому? Тому що вона отримує дешевший газ в Європі. Все зрозуміло, все конкретно. Так само французи, окрім там позиції з Китаєм, чому не хочуть відновлення співпраці з Російською Федерацією? Тому що їхня високотехнологічна продукція буде продаватися Росії, вона її потребує, вони будуть заробляти на цьому значні кошти. Тому що це високотехнологічна продукція з високим доданою вартістю. Але там це не так просто. Якщо ми бачимо, то теж містралі, гелікоптери, які перевозять. Але вже
жертвою. Так, і таким чином ми ж бачимо, сходу. Все ж таки Франція дуже багато втратила від цих геополітичних, по суті, процесів. Так, звичайно, вона хоче якраз це відновити. Ті втрати, які були здійснені. Тому, знову ж таки, якщо ми будемо максимально раціонально підходити до цього питання, то нам потрібно визначати модальності відносин з Російською Федерацією. Про це так не ставлять питання, але це МЗС повинно було б займатися. Да? Співіснування. Ми не можемо жити окремо. Ми не можемо взяти, як там в анекдоті одному, да? Побудувати значить, бетонний забор і повінця залити бетони, відповідно, да? Чи, і так далі. Як то кажуть, ні. Це країна, яка досить сильна, яка потужна, яка впливає багатьох там чинників і все таке інше. Тому треба визначати, як ми будемо жити. Повністю відмежуватися, якщо не виходить, значить, повинно бути якесь співіснування. Але для цього потрібно відійти від ідеологічних цих всіх різних шор, розуміти свій національний власний інтерес, чітко сформульовані національні цілі, артикульовані, закріплені, систематичні, там, раціональні, ну і рухатися далі. Дякую. І до продовження цієї теми. На зустрічі в нормандському форматі президент України планує обговорити питання амністії, особливого статусу Донбасу та повернення до теми українського Криму. Крім того, Володимир Зеленський сказав, що загалом незадоволений мінськими домовленостями і намагатиметься змінити угоду під час зустрічі нормандської четвірки. Також на саміті Зеленський хоче обговорити питання введення миротворчого контингенту в окремі райони Донецької та Луганської області. З приводу миротворців підіймається це питання. Я думаю, що це один з напрямків, один з кроків, які ми будемо обговорювати, і ми зараз обговорюємо, але будемо вже офіційно обговорювати в нормандському форматі. Я вам казав, що я за те, щоб ця місія була на кордоні. Може так бути, що вона з'явиться на кордоні між Україною і Росією. Пане Андрію, все ж таки, як ви прокоментуєте можливість введення миротворців в деякі регіони зони непідконтрольної? Якщо ті миротворці, про яких ми зазвичай з вами говоримо і говорили рік тому, а саме миротворча місія ООН, то станом на сьогодні ці шанси дорівнюють нулю. Чому? Ну, тому що рішення приймається з абсолютною більшістю голосів, вірніше, без жодного права голосу проти. А Росія має право вето. Все, ось все. А ще кошти. А Росія не вигідно, а Росії, з вашої точки зору, ну, вигідно, що якщо там буде? Якщо б було вигідно, то, напевно, вони б уже там були. Да? Далі ми далі поговоримо про те. Україна повинна погодитись на миротворців в першу чергу. Та Україна була за Петра Олексійовича згодна на миротворців. Ну, принаймні, він так говорив. Але ми не бачили офіційних якихось приводу дій. Ну, офіційні дії, коли ви впираєтесь в те, що буде вето, а вето – це, відповідно, не проголосоване рішення, то ніяких офіційних дій не відбувається. Далі, коли виникає питання, хто буде в складі місії? Хто, що в нас починало говорити? А, білорусів не можна, росіян теж не можна. Тих не можна, будемо ще країни вибирати, які будуть місії. А який мандат місії? Ті, які в НАТО не входять, це вже позиція Російської Федерації. Ну і тут ми з вами якось трошки починаємо. Коли от миротворці, всі за. А потім, коли з'являються нюанси, то виявляється, що, напевно, не всі за. Ну, деталізуйте. А пане Ігоре, як ви прокоментуєте? Це Пристайко, він говорив, зокрема, президент про план Б і так далі. Пристайко озвучує, що може кіпрський сценарій. Так? Тобто це на лінії розмежування, коли миротворці, значить, там, ну і фактично така от замороженість. Ну там, мені, ну, можливо, не пам'ятаю, чи були якісь там серйозні кровопролиття, але зараз, в принципі, да, це пройшло понад 40 років. Так, вже і вони, в принципі, вже більш-менш нормальні. Не проти начитого об'єднатися, але є нюанси, як то кажуть. Але абсолютно пересікаєш, я був на Кіпрі із однієї, з іншої сторони, і це все нормально. До речі, треба відповідно. Тому тут така справа. Ну, це один із варіантів, але знову ж таки треба буде обговорювати і так далі. Ми можемо зараз це піднімати, просто як про це говорити. Знову ж таки, для того, щоб переговори йшли далі. Так, я дуже дякую нашим гостям за змістовну розмову. А від глядачів так чекаємо дзвінків у наступній годині. За кілька хвилин разом з політичним експертом Тарасом Загороднім та політологом Владиславом Дзвінківським продовжувати обговорювати основні теми прес-марафону президента України Володимира Зеленського. Не перемикайте!